Підвищити рівень рятувальних робіт. До Львівського державного університету безпеки життєдіяльності приїхали іноземні спеціалісти, щоб потренуватися з нашими надзвичайниками правильно і швидко надавати допомогу при ДТП. Навчалися рятувальники на ось цьому єдиному в Україні автомобілі-трансформері. Таких машин у цілому світі лише 10. Цей особливий подарунок для університету безпеки підготували колеги-рятувальники з Великої Британії, які ділитимуться своїм досвідом з курсантами та надзвичайниками впродовж ще 3 днів. Тут, зокрема, юнакам на практиці показали, як правильно поводити себе під час ДТП. А найголовніше, як не нашкодити під час надання допомоги. Сидіти за партою – це одне, це теорія, як-ніяк. А коли безпосередньо того всього доторкаєшся, ця обстановка, ця нагнітаюча, як би так сказати, паніка, це зовсім міняє. І безпосередньо, це неймовірно важливо, тому що зараз ми навчаємося. В майбутньому ми однозначно зіткнемося з цими ситуаціями вживу. На навчаннях також присутні рятувальники з Житомирської та Полтавської областей. Усі вони неодноразово виїжджали на місця аварій. Цей тренінг зорієнтований на те, щоб усі рухи та послідовність дій під час роботи з деблокування постраждалих з машини були відпрацьовані до автоматизму. До слова, цей автомобіль-трансформер повністю робочий, на ньому навіть можна їздити. Ця машина розроблена спеціально для таких навчань. Вона дозволяє побачити ті ризики, які є під час деблокування постраждалих з машини, вивчити механізми роботи транспорту, а також навчає створювати простір у автівці для надання необхідної допомоги. Як правильно зрізати дах, витягнути двері та інше, що необхідно для вивільнення людини. Подивитися на початок навчань приїхала і посол Великої Британії в Україні Мелінда Сімонс. В країні у нас вона від нещодавна, але вже відмітила потенційні моменти співпраці між нашими державами. Я хотіла особисто побачити, як відбувається у Львові цей невеличкий, але гнучкий проект, де невеличке фінансування може робити великі зміни. І це також є така точка, де ми можемо подумати про фінансування інших проєктів. Триватиме тренінг до 24 жовтня. У майбутньому їх буде ще більше, обіцяють організатори. Давид Берішвілі, Володимир Студенний, «Правда тут».